Радий вітати вас на телеканалі ЮА Перший. Мене звати Роман Сухан. Це «Прозоро про головне» і про боротьбу з олігархами. Будемо говорити з вами сьогодні. Секретар Ради національної безпеки і оборони вчора Олексій Данилов заявив про можливу причетність олігархів до саботажу енергобалансу України. Про це він вчора сказав на брифінгу за підсумками засідання РНБО. Можемо почути. На превеликий жаль, є певний саботаж виконання рішення саме в плані створення енергетичного балансу, повного енергетичного балансу України. От. І сьогодні, коли ми маємо розуміння, що певне коло осіб, які в народі звуться олігархами, мають великий вплив в цій галузі, в цій сарині, от, ми вважаємо, що вони можуть бути причепні до того, що до цього часу не з'явився такий фундаментальний документ в нашій країні. І прямо зараз хочу долучити до нашої розмови експерта з питань енергетики Валентин Землянський з нами на зв'язку. Пане Валентине, доброго дня вам. Добрий день. Коли президент, коли секретар РНБО кажуть, що олігархи впливають на енергетичну безпеку, що мається на увазі? Чим сьогодні керують олігархи в енергетичній сфері? Ну, знаете, это вопрос нужно задать господину Данилову, потому что формулировка, с которой это было сказано, напоминает старый советский сериал. Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет. То есть секретарь СНБО должен был назвать конкретные фамилии, конкретные примеры. Каким образом? Потому что на сегодняшний день у нас в Украине, начиная, давайте возьмем с 2019 года, потому что в 2019 году заработал закон о рынке электроэнергии, закон о рынке газа заработал раньше. У нас нет такого понятия, как энергетический баланс, который кто-то должен формировать. В данном случае Минэнерго формирует документ, который носит рекомендательную функцию. Ну, вот, по крайней мере, есть документ, который называется «Прогнозный баланс производства и потребления электроэнергии», в котором предусмотрено выведение блоков, ремонт тепловых электростанций, атомных электростанций, объемы производства электроэнергии, объемы потребления электроэнергии. Ну, то есть вот такой балансирующий в данном случае, он узгоджуется, да, с основными игроками. А вот что имел в виду господин Данилов, к сожалению, вот, ну, не знаю, не готов. Почув вас. Пане Валентин, але якщо не прив'язуватися до його слів, знаємо, що за багатьма підприємствами сьогодні стоять приватні власники, великі бізнесмени, ну, звемо ми їх багатьох з них олігархами, то наскільки сьогодні от ринок енергетики належить не державі, а належить саме приватним власникам, і вони є великими гравцями і можуть тиснути на державу? Хороший вопрос. Ну, давайте, у нас рынок электроэнергии, точнее, сегмент, давайте не о рынке, а о сегменте электроэнергии. А атомная генерация, которая производит 50% электроэнергии, она государственная. А тепловая генерация, которая производит от 30 до 35%, она большей частью принадлежит Ринату Ахметову, компании ДТЭК, и частично государству, государственная Центр Энерго. Гидрогенерация, она практически полностью государственная, ну и зеленая энергетика у нас частная. То есть гидрогенерация – это еще где-то порядка 10-15%, и зеленая генерация у нас занимает порядка 8%. Просто вот так, чтобы было понятно. Поэтому еще раз вот вернемся как бы к вопросу. Вопрос не в том, кто владеет, а вопрос в том, какие правила игры устанавливает государство и как контролирует выполнение этих правил игры. То есть если было установлено планом Министерства энергетики накопить на складах 2,9 миллиона тонн угля, а накоплено 700 тысяч, то здесь должны быть конкретные вопросы не к олигархам, а к конкретным компаниям или к конкретным предприятиям, которые несут ответственность за накопление угля на складах. Вот об этом должна идти речь, а не вот такое, знаете, очень-очень неконкретизированное обвинение каких-то там олигархов. Пане Валентине, а ще буквально, може, кілька прізвищ впливових гравців, яких ми можемо називати олігархами, і за що вони, ну, чим вони керують? Слушайте, ну у нас вся энергетика, она в олигархах, как елка в новогодних игрушках, да? Тут и господин Коломойский у нас есть, а и господин Живаго, которого уже забыли, и господин Фирташ, да, ныне пребывающий. Ну, то есть все участвуют в том или ином виде. Еще раз повторюсь, конкретизация обвинений. То есть и в чем... Ведь олигарх, понимаете, у нас эта проблема, она гиперболизирована. То есть проблема не в том, не в концентрации активов, а проблема в том, по каким правилам играют вот эти вот олигархи, то есть работают вот эти активы. То
То есть если государство не установило четких правил и не установило контроль за выполнение этим правил, то, естественно, олигархи будут и дальше вести игру по своим, а не по государственным правилам. Вот основная причина, основная проблема. Хотя если мы разберемся, будем разбирать каждый из секторов, то каждая из компаний действует строго в рамках законодательства, то есть тех законов, которые установлены, которые приняты Верховной Радой, либо постановлений, прийнятих Кабінетом Міністрів. Зрозуміло. Дуже дякую вам за ці коментарі. Валентин Землянський, експерт з питань енергетики, був з нами на зв'язку. Дякую. І вже можете бачити, в нашій студії є гості. Раду їх представлю. Олесь Дуній, президент Центру досліджень політичних цінностей. Доброго дня. Добрий день. І політолог Володимир Цибулько. Доброго дня і вам. Вітаю. Панове, а я тоді з вами повернусь до заяви пана Данілова, в якій він натякає на те, що, я навіть процитую, ми вважаємо, що певне коло осіб, які в народі звуться олігархами, мають великий вплив у цій галузі, мається на увазі енергетична галузь. Чи можна це вважати, що РНБО починає оголошувати війну олігархам? Пане Олесь, давайте з вас. Не є функцією секретаря РНБО натякати. Я в жодному документі про РНБО не знаю, що таке натяки. Що таке натяки? Що значить? Це залякування? Це пропозиція до співпраці? Це пропозиція поділитися якимось активом? Тобто, якщо РНБО має приймати рішення, то воно повинно приймати рішення. А якщо вони оголошують, пам'ятаєте, у нас був там, генеральний прокурор оголошував там, от може він когось там на чай запросити. Я постійно не розумів, що це таке. Ну, що це за запрошення на чай там, когось з олігархів. Це в мене враження, що в даному випадку більше представників влади турбує не питання енергетики, бо енергетичне питання абсолютно правий у вас експерт. Всі повноваження у держави і вирішувати. А питання іншої поведінки медіа, які належать, наприклад, Ахмету або тим чи іншим олігархам. Бо, в принципі, як у попередньої влади Порошенка, так і у Зеленського нової влади, були всі чудові стосунки з олігархами. Тобто все подивлялося потаємно. Але от останнім часом, буквально за останній тиждень, на каналах Ахметова з'явився там Розумков, якого викинули з влади. Вчора чи позавчора Юлія Тимошенко. Теж з позиційною позицією. Тобто враження, що тимчасова фронта Ахметова і його медіа, вона спонукала владу до своїх натяків. Без неперсональних, але таких, що можна зрозуміти. Тому що Ахметов – енергетика. А от умовні олігархи. Натяк, що якщо він буде продовжувати таку позицію, я принаймні так це розглядаю, можуть бути прийняті якісь санкції, які невідомі. Ще раз кажу, це не функція секретаря РНБО, мені принаймні така функція не зрозуміла – натякати. Пане Володимир, як би ви потрактували слова Данілова? Ну, по-перше, влада останні два роки користалася із медіаресурсів олігархічних і грала на користь олігархів, скажімо так, перерозподіляючи баланси генерації на користь, наприклад, теплової генерації, скорочуючи генерацію атомну. Тобто, ну, фактично, на цих диспропорціях енергетика наскільки трясло, що довелося закуповувати додаткові резерви з території Білорусі, і зараз заявлено з 1 листопада нові закупівлі, ну, імпорт електроенергії. Тобто українські потужності не задіяні, як слід, і це, до речі, наслідок політики діючої влади, тому що свого часу вони вчепилися спочатку за альтернативників, тут, ну, деякі норвезькі компанії позаводили більше мільярда інвестицій в Україні. Вчепилися про альтернативників, це допомагало їм чи боролися? Ні, з ними? Боролися з ними, вони міняли тарифи, коли окупність інвестицій зростала вдвічі або 2,5 рази. Тобто вони, ну, ця ж інвестиція, вона розрахована на певний термін окупності. Чого варті тільки рейдерські атаки на канадських альтернативників, які тут теж збудували потужності? Тобто енергетику трясе весь час. Чому
З одного боку, ну, влада каже, що ну, от, сектор енергетики, він там за ринковими умовами. Це найменш ринковий сегмент економіки. І ігри в соціалізм по Зеленському, тобто обіцянки там притримати тарифи, або вони виливаються лише в нервозність ринку і ще більший сплеск тарифів. В дратування олігархів? Ну, я б не сказав, що дратування. В них, принаймні, активи захищені. Але те, що за всі ці ігри Зеленського в результаті доведеться платити простому громадянинові, на жаль, це гірка правда. Платіжка, зрозуміло. Так. Стосовно того, що ви казали, пане Олесь, про РНБО, от президент України Зеленський вважає, що РНБО працює досить ефективно, і про це він заявив, ну, власне, заявив, а говорив 2 травня, коли фракція «Слуга народу» відпочивала в Трускавці, можемо почути. Важливо, що в нас з'явилося РНБО. Цей орган запрацював потужно. Різні фінансові групи, олігархи, державні зрадники бояться. Щодня кожен відчуває тиск. Якщо говорити по прізвищам, ну ми вже зрозуміли про боротьбу Зеленського з, як він називає, олігархом Порошенком. Кого ще боїться, можливо, Зеленський? Не то, що боїться, а з ким би готовий боротися Зеленський, а з ким ні? Пане Олесь, по прізвищам, якщо знаєте. По-перше, те, що сказав Зеленський, абсолютно не суперечить тому, що сказав я, бо я не сказав, що РНБО не ефективно. Я сказав, що це не її функція займатися натяками. Але, на жаль, РНБО і в натяках, і в рішеннях, які виходять поза межі Конституції, дуже ефективно. Просто всіми цими речами, якими займається зараз РНБО, бо це насправді виявився дуже ефективний механізм, який раніше так не задіювався. Теоретично могла і мусила займатися влада. Ну, навіть там. Пам'ятаєте, в закону про олігархів, до якого, до речі, ставлюсь позитивно, бо я за боротьбу з олігархатом, там вписувалося, тут питання, як буде зараз підписана і зареєстрована саме ця правка, але влади хотіли, щоб рішення якраз готували РНБО. Ну, список олігархів. Це достатньо впливова річ. Тобто, хто готує. Інша справа, що бачите, по переліку злодіїв в законі, виявляється, що можна зробити поспіхом з понад 100 граматичними чи орфографічними помилками, які можуть призводити до нівеляції результату. Тому що будь-яка людина, яка каже, ну так це ж не я, там у вас або рік не та, або літера не та. Да? Тобто це робилося випадково, чи це стара практика чи прокуратури. Да? Чи цілеспрямовано. Значить, тут ефективний орган, але ще не відпрацьований. Натомість, як натяки, погрози. А що таке натяк? Натяк – це погроза. Він вже дієвий. Питання, кому ці натяки? Бачите, не прозвучало у Данілова. Вони звучали, назвали прізвище Порошенка. Так я вам скажу, що Порошенка якраз владу не хвилює. Чому? Порошенка – надзвичайно зручний спарінг-партнер, як і Медведчук і Бойко, з іншого боку, для влади. Це найбільш оптимальний кандидат в президенти, для Зеленського для наступної каденції, тому що саме їх можна перемогти. І Порошенка з одного боку, і Медведчука або Бойка від ОПЗЖ. У них ліміт є зростання. Тобто вони не є страшні. І саме тому проти Порошенка не ведеться боротьба. Вона більше так публічні заяви, а реальних дій проти Порошенка за 2 роки так і не зроблено. Натомість медіа-активи інших олігархів є для Зеленського небезпечні, бо вони можуть вибудувати альтернативу в центристському середовищі. Єдине, хто може непокоїти Зеленського, це новий політик саме в центристському середовищі, тобто в електораті Зеленського. І цю людину можуть зробити або медіа-ресурс Коломойського, або медіа-ресурс Пінчука, або медіа-ресурс Ахметова. Не ОПЗЖ, і не Порошенка, а от 3 медіахолдинги, які я перелічив. Відповідно, і натяки для них, щоб вони здалися, щоб вони пішли на співпрацю. І, в принципі, це було, тут я погоджуюсь, попередні 2 роки було у всіх
цю олігархів, була Демос, умовно там. І з Коломойським, ну таємно, ми ж не були присутні при цьому, та? Але можемо підозрювати. Зрозуміло. І з Коломойським, і з Пінчуком, і з Ахметовим. От останній тиждень медіа Ахметов почали поводити себе інакше. Давайте повернемося до закону про олігархів, про який вже почав говорити, все ж таки, що вже тоді до нього повернемося, і про те, як його ухвалюють. Місяць тому його проголосували в Верховній Раді, але так і не можуть підписати. І на тепер оборонний комітет парламенту вирішив переголосувати поправки до закону про олігархів. Що думають про це народні депутати, можемо почути прямо зараз. Ну, я розумію, що за останні три тижні Верховну Раду вже на кришку поставили, вибачте за сленг. Тому що голосували закон олігархів з порушенням регламенту, потім була за таким чином і відставка, потім ми просто зачитували якісь правки, які хотіли. Вони самі собі суперечать, вони самі себе заганяють на те, що з часом це буде, по-перше, визнано незаконним, по-друге, це буде тягнути наслідки, в тому числі особисті, для колег, які приймають ці рішення. Техніко-юридичні правки, і ми зараз будемо голосувати за 131-ю. Саме 5-ту, 7-у і 9-ту, але технічно. Прямо зараз долучу ще одного експерта нашої розмови. Народна депутатка Людмила Буймістер до нас долучається. Пані Людмило, доброго дня. Чуєте нас? Вітаю, чую і бачу вас. Зараз, сподіваюсь, ми теж побачимо пані Людмилу. Так, бачимо вас теж. Говоримо про закон про олігархів. Почули, що будуть такі переголосовувати за закон. Ви були одною, я так розумію, зі «Слуг народу», хто натиснув червону кнопку, проголосували проти. За це поплатилися місцем у фракції. Як ви гадаєте, оцей процес ухвалення закону про олігархів, чи ухвалять? Ну, по-перше, колеги, я б не спрощувала, що саме за голосування проти цього законопроекту мене виключили з фракції. Насправді все значно складніше. І у нас були випадки, коли інші колеги по фракції не підтримували навіть принципові президентські ініціативи і їх не виключали з фракції. Але тут наклалося багато якби таких важелів, головний з яких це те, що я активно публічно висловлюю свою позицію, мене запрошують різні телеканали. І саме це, до речі, голова фракції Давида Рахамія назвав основною причиною на засіданні фракції, коли ініціювалася ця процедура. Пані Людмила, я до слова просто додам. Про закон про пані Людмила, одне зауваження, у нас експерти в студії, так само згадуючи вас, говорили, що ви дуже часто ходите не на будь-які канали, а саме на ті, які належать Ринату Ахметову. Підозрювали, що саме через це ви голосували за червону кнопку. Що на це скажете? Я на всі канали хожу, куди мене кличуть, і мене не кличуть тільки канали пана Коломойського, якого я згадую час від часу в своїх публічних промовах, як основного ворога енергетичного сектору України на сьогодні. Але якщо ви подивитесь, я на всіх каналах з'являюся. Тепер щодо закону про олігархів. По-перше, навіть якщо хотіти його приймати, його треба переголосовувати повністю. Тому що зміна суттєвого положення цього закону змінює суть закону. Це не техніко-юридичні правки, адже техніко-юридичними правками зараз називають, просто щоб всім було зрозуміло, у якого органу державної влади повинні бути повноваження на виконання цього закону. І якби навколо цього у нас і здебільшого дискусії то точилися насправді, що це не мають бути повноваження РНБО, що не РНБО це не властиві для нього функції, що цим повинен займатися антимонопольний комітет, що цим повинні займатися антикорупційні органи, адже олігархат процвітає у нас через дві зрозуміло речі: через системну корупцію чиновників, яких купують олігархи, і через те, що порушується антимонопольне законодавство. І вони зловживають ці кампанії. Дякую, Вань. Пані Людмило, почули про закон про олігархів, про енергетичну безпеку і про політичні рейтинги. Поговоримо ще більше, але все це в ефірі «Прозоро про головне» вже за кілька хвилин.
Прозоро про головне повертається у прямий ефір UA1. Говоримо про боротьбу з олігархами, будемо говорити про політичні рейтинги і про енергетичну безпеку. Так само у цій нашій частині програми. А почнемо з того, що президент України запропонував європейським та російським компаніям знижку у 50% на весь додатковий транзит газу через Україну. Про це Зеленський розповів виданню Bloomberg. Можемо почути. Україна пропонує додаткові потужності всім потенційним країнам транзиту. Ми б хотіли бачити споживачами європейські країни, але додаткові потужності доступні також і «Газпрому». І в порівнянні з поточними тарифами на транзит, я припускаю, знижка становитиме 50%. Нагадаю, вам в нас Володимир Цибулько, Олесь Доній, експерти в студії, але я хочу долучити ще одного гостя. Це Юрій Камельчук, народний депутат фракції «Слуги народу». Пане Юрій, доброго дня вам. Доброго дня, колеги. Пане Юрій, почули президента, який пропонує знижку. Розуміємо, що в нас тільки Росія експортує газ до Європи, тобто російському «Газпрому» 50% за понаднормове постачання газу. Що це за пропозиція, чому вона виникла і як Росія може відреагувати? Дивіться, з технічної точки зору, насправді газотранспортною системою України можуть скористатися і інші компанії. Іде мова насамперед, наприклад, про транзит, якщо буде це дозволено для того самого Азербайджану, користуючись транзитною системою Росії, через Україну постачати і так далі, якщо Росія дозволить це зробити. Тобто це такі собі, окрім комерційних інтересів України, заробляти на транзиті, ще й, на мій погляд, такий пас для Росії, чи вона дозволить іншим країнам, своїм партнерам, займатися постачанням газу до Європи. То ми заманюємо інших гравців на ринок, крім «Газпрому», щоб потім з ними мати справу? Дивіться, немає нічого поганого в тому, щоб бути максимально корисним для інших як транспортер газу, тим більше, що наша газотранспортна система дозволяє до 160 мільярдів кубів прокачувати, можливо, навіть трішки більше, але орієнтуємося. Тут питання, чи вони погодяться, чи захочуть, чи вдасться це такою знижкою? Дивіться, є додаткова інформація, яка вже обговорюється зараз все більше, більше і більше. Я говорю про це трошки менше одного року, коли спочатку видавалося чимось фантастичним, а зараз вже підходимо до реалій. Є можливість створити LNG-термінали в Україні, причому це не треба будувати прямо зараз якісь величезні інфраструктурні об'єкти. Йде мова про LNG-термінали, які фактично будуть кораблями, які можуть прийти до нас через Чорне море. І вже зараз змінилася думка в Ердогана щодо того, пропускати чи ні. Плюс Сполучені Штати можуть долучитися до забезпечення безпечності даного маршруту. І таким чином ми через кілька портів, які є нам абсолютно зрозумілими і контрольованими, наприклад, це Одеса і поблизу Миколаєва, ставити ці термінали і закачувати до газотранспортної системи і тим самим збільшувати потік газу до Європи. Наприклад, чи використовувати це у власних потребах. Це те, що найближчим часом вже є реальним. Пане Юрій, ще хочу запитати. Вчора було засідання РНБО, говорили про енергетичну безпеку, і секретар РНБО, зокрема, говорив про те, що будемо позичати газ тимчасово сусідній країні Молдові, якій, мовляв, треба допомогти. А в нас так багато газу, що можемо іншим країнам давати, причому без грошей? Пане Юрій, чуєте, десь звук? Да, зв'язок пропав. Чи почули питання? Все гаразд, звук повернувся. Я почув питання. Так, дивіться, що стосується наших запасів газу, за підрахунками різних експертів, враховуючи погодні умови, які в нас є зараз, вже частина жовтня пройшла досить теплою, так, тобто не спускається температура до надто низьких показників. Ми можемо нашим сусідам, якщо в них скрутна ситуація, виділити певну частину. Більш того, споживання Молдови є насправді не дуже великим, тобто фактично воно є трошки більшим за середню одну область України. А згідно різними оцінками експертів, ми в порівнянні там за останні там 10 років, якщо подивитися споживання газу, ми маємо його достатньо для проходження осінньо-зимового опалювального сезону.
почув вас. Ще одне запитання стосовно вчорашнього РНБО. Була заява пана Данілова про те, що він фактично звинуватив олігархів в порушенні енергетичного балансу України. Чи означає це, що РНБО почало боротися з олігархами, власниками енергетичних підприємств? Дивіться, я сподіваюся, що в нас насправді власників даних підприємств, які мають монопольне становище, проснеться совість раніше, ніж треба буде вводити санкції РНБО. Але якщо це буде необхідно, то може бути застосовано. Єдине, що тут складність полягає в тому, що зробивши певні санкції, ми заблокуємо фактично діяльність даних підприємств. Тому тут швидше має діяти РНБО через інструмент антимонопольного комітету і іншими способами, через, наприклад, якісь дії НКРЕКП. Не думаю, що нам треба буде ухвалювати якийсь додатковий закон для того, щоб змусити ті чи інші енергетичні компанії продавати на ринку України достатню кількість газу, а не експортувати його за кордон, і ми потім купуємо його за дорожчою ціною. І те саме стосується електроенергії. Єдина складність щодо електроенергії, що в нас окремо є західна частина України, так званий Бурштинський острів, і інша частина мережі електроенергії, скажімо так, яка є переважно центральна, південна та північна частина України і схід. Надзвичайно, так, то там недостатньо у нас з'єднань по самій країні і з іншими країнами, як би мало би бути перед тим, як підключатися до Європи. Але, до речі, плани уже в Кабміні є розписані щодо створення нових ліній електропередач. Ми будемо задіювати як внутрішні ресурси фінансові України, так і будемо отримувати відповідні позики від Європейського банку, зокрема, для того, щоб добудувати дані лінії і стати більш енергетично незалежними. Дякую вам за ці відповіді. Юрій Камельчук, народний депутат, фракція Дякую. «Слуга народу», був з нами на зв'язку. Думаю, що цим питанням, цією експертною думкою ми завершимо енергетичну тему, тому що хочемо ще підняти питання політичних рейтингів. Останній місяць показав, що рейтинг влади падає. За останній місяць просів не лише президентський рейтинг самого Володимира Зеленського, але і його політичної сили «Слуга народу», тріумфатора фактично останніх парламентських виборів. І вперше за кілька років вже він не є лідером. Про це свідчить свіже опитування КМІС. Можемо зараз побачити. На першому місці партія «Європейська солідарність», яка має 15,7%. 15,5% респондентів готові підтримати партію «Слуга народу». За партію «Батьківщина» голосуватимуть понад 13% опитаних. Стільки ж за ОПЗЖ. Блок «Сила і честь» набирає більше 8%. І наші – близько 6%. Панове, вперше в опитуваннях «Слуга народу» опинився на другому місці. Наскільки це реально, про що це свідчить і що буде далі? Давайте, пане Володимир, з вас почну. Це об'єктивний процес. Будь-яка правляча партія мусить розплачуватись електоральними, рівнем довіри виборців за свої помилки. А помилок аж занадто багато, і вони просто тотальні, як в площині оборони, так і міжнародної політики, не кажучи вже про соціальну політику, яка провалена просто в хлам, можна сказати. Тому я дивився на ці рейтинги і дивувався, що «Слуга народу» і Зеленський продовжують воювати з європейською солідарністю. Але в них за спиною, якщо просумувати, наприклад, рейтинги «Сили і честі», рейтинги радикальної партії, рейтинги партії Гройсмана, там потихеньку формується такий центр, який, якщо об'єднає свої зусилля, то в результаті позачергових виборів це об'єднання може створити платформу для долучення інших, для створення коаліції. От що дивно. Тому війна з Порошенком для Зеленського, вона коштує... А хто з ким об'єднається? «Сила і честь» з ОПЗЖ? З ОПЗЖ навряд, але «Сила і честь» може об'єднатися, наприклад, із «Батьківщиною», із Ляшком або із Гройсманом. І це буде більше 20%. Просто залежатиме, тут я все-таки вірю, що ця позитивна інерція європейської солідарності буде тривати. І європейська солідарність вийде на 25% десь тих, які голосували за Порошенка в другому турі, як мінімум.
Але разом з тим ми бачимо, що на наших очах триває розвиток таких поліцил другого ешелону. Бо, в принципі, запит на нові обличчя, він ніде не дівся. Просто Зеленський його розтоптав, можна сказати. І люди, які нібито відхлинули від Зеленського, подивимося, як масово почали перетікати до Разумкова. 7%, які він ніколи не мав, це персональний рейтинг президентський, бо поліцил, він не виходить з поліцилою на це, але 7% персонального рейтингу – це якраз ознака того, що ті, хто відвертався від «Слуги народу», нарешті почали оформлятися в якесь нове об'єднання. Ми до президентського рейтингу ще повернемося, його теж маємо так. І покажемо. Пане Олесь, що ви думаєте про партійний рейтинг? От психологічна така похибка, вперше «Євросолідарність» трошки обігнала «Слуг народу». Хоча, якщо говорити про «Євросолідарність», то вони втратили в порівнянні з своїми попередніми опитуваннями. Вони мали більше, 17 мали відсотки, наприклад, у вересні, а тепер 15,7, але це більше, ніж у «Слуг народу». А де ви прочитали, що вперше? Не вперше. Я стежу щоразу і реально, принаймні в КМІСа точно вперше «Слуги народу» мають так. Другу сходинку, ніж... Я заходив в КМІС на їхнє соцопитування, і якщо я не помиляюсь, то ще в травні «Слуга народу» був другим. А в травні «Слуга народу» мав 17,7, а «Євросолідарність» 15,4. А подивіться ще інше. У них є порівняльна таблиця. Це тих, хто прийде на вибори. У них є порівняльна таблиця, де вже була «Слуга народу», насправді, на другому місці. І тому Поніотто, до речі, про це і сказав один з керівників КМІСу, що взагалі дивно, чому зараз такий ажіотаж. А ось, ви подивіться, воно в межах похибки і в межах вже існуючої тенденції. Те, що... рейтинг політичної партії «Слуги народу» колосально менше, аніж Зеленського, це об'єктивний фактор. Скажімо так, до парламентської кампанії взагалі такої партії не існувало. Тепер вона існує, тепер вже існують депутати місцевих рад, але перед тим її не існувало. І ставлення до партії там набагато гірше. Зеленському вдається певну міру в уяві людей створити міф про відмінність персоналії більш вдалого, чеснішого і не дуже вдалої команди. Тобто йому це вдається. Більше того, як політтехнолог, я би радив би на наступних виборах, я не певен, що парламентські для влади, у них є інтерес робити дострокові. А вони кращої коаліції не отримують. Тоді не будуть коаліцію. Так, бо тоді не буде, просто нема сенсу. Зараз у них абсолютно контрольована Верховна Рада. Абсолютно контрольована завдяки співпраці не лише з групами «Довіра» і «За майбуття», але коли потрібно, і допомагають і «Європейська солідарність», і ОПЗЖ, і «Батьківщина», вже не кажучи про половину голоса. Тобто у них контроль повний. І цього не буде за достроковими виборами. Тобто їм краще було тягнути час до дострокових. Але я би радив би робити дві нових сили. Причому, які б спиралися на умовно українокультурне мовне поле і умовно російськокультурне. Тобто вже не від «Слуги народу», а два нових проекти. І в цьому плані Разумков, зауважте, персонально Зеленського не критикує. І якщо у нього не буде вдаватись з персональним розвитком, я можу припустити, що влада, він же свариться на рівні там депутатського корпусу, може ще зробити ставку на нього як на проект контрольованої опозиції. Операція перехоплення. Наприклад, регіонали свого часу так робили з сильною Україною та гібко. Формально він був буцімто не регіонал, відтягнув частину ліберальної інтелігенції на лівобережжі, в мегаполісах, а насправді туди вливалися, хто знає, кошти від структур наближених до Януковича, був абсолютно контроль. Разумков, до речі, співпрацював з Тігіпком тоді. Тобто, такий формат можливий. Єдине, що з паном Володимиром, тут ми в курсі один про одного, що у нас різні позиції щодо європейської солідарності, я не вважаю, що вона має шанси зрости. Бо окрім Порошенка, там багато людей відповідальних за мову ворожнечі на останніх президентських виборах. Тобто люди, які зневажали інших українців, які казали, що вони недоукраїнці, малороси, бидла і таке інше. Після цього годі сподіватися, що їм це вибачать. Годі сподіватися на мазохів українців. І тих, кого вони ображали за іншу політичну позицію, інше голосування, обличчям до цієї політичної сили не повернеться. І ще раз підкреслю, небезпека для Зеленського, вона в центрі.
в електораті 43%. Що таке електорат 43%? Це не електорат ОПЗЖ, не електорат Європейської солідарності, а електорат другого туру Зеленського. Нагадаю, в першому турі за нього проголосувало ядро 30%, і до цього ядра намагається спрямуватися партія «Слуга народу», яка може мати 15-20 чимося, але оце і межа, оце 30-ка рейтинг першого туру Зеленського. Але є ще 43%, які до нього долучилися в другому турі. Тобто це голоси проти Порошенка, але в першому турі не за Зеленського. 43% – центристський електорат проти ОПЗЖ і проти Порошенка, в якому може вирости опозиція. Поки що її нема. Серед тих політичних сил, які наявні в опитувальниках, цієї сили нема. І оце може непокоїти владу. В цьому плані участь медійних каналів в розкрутці нових політичних сил центристських може бути небезпечною. Зрозуміло. Давайте подивимося, скільки б сьогодні за Зеленського віддали свої голоси. Маємо на увазі тих, хто визначився і прийшов би голосувати. Ну і, власне, можемо глянути ці цифри прямо зараз. Відносно найбільшу підтримку має Володимир Зеленський. Він отримав би 24,7% серед тих, хто збирається голосувати і визначився з вибором. На другому місці Петро Порошенко – 15,6%. На третьому – Юлія Тимошенко – 12,2%. Якщо подивитись рейтинг Зеленського в динаміці, то виходить, що у вересні за нього готові проголосувати 33,3%, а от у жовтні – менше – 24,7%. Ну, я навіть більше скажу, трошки стрибає рейтинг. Наприклад, в травні було 27% за Зеленського більше, потім росло до 33, і от прямо зараз в цьому місці вже впало до 24,7, ну, приблизно 25. Як думаєте, чому за останній місяць впав рейтинг, пане Володимир? Дивіться, літо завершилось досить вдалим візитом Зеленського в Сполучені Штати. І якраз соціологію замовила Банкова зразу по цих слідах, і це зразу показало зростання. Це тому, ви поті 33%? Так, так. Угу. Це якраз по гарячих слідах візиту до США, де справді Зеленського прийняли, Україну прийняли, не Зеленського, тому що все-таки, попри те, що для України пролунало багато позитивних сигналів, для Зеленського особисто їх не було так багато. Хоча і ніякої контргри не велося. Тому можна сказати, що вересень і кінець літа так паралельно у внутрішній політиці сформував цілий ланцюг скандалів, пов'язаних з партією «Слуга народу». Плюс скандал «Вагнергейт». Це дуже тяжкі звинувачення, на які досі ні Зеленський, ні його оточення так і не змогло відповісти. Ну і остання хвиля – це, звичайно, Pandora Papers, це звинувачення в корупції, в роботі в офшорах, виведенні капіталів з України. Це теж звинувачення дуже тяжкі, і на ці звинувачення саме оточення Зеленського не спроможне дати аргументовані відповіді й досі. Через що, мені здається, доки не буде розв'язані оці два тягарі над Зеленським, над головою Зеленського, Вагнергейт і Pandora Papers, доти, мені здається, що Зеленський з цієї колії не вискочить і він котитиметься вниз і вниз. Пане Олесь, погоджуєтеся, що офшори 95 і Вагнер-скандал понизили рейтинг і можуть далі понижувати? Дивіться, нинішня влада, вони певною мірою там геній піару. Ну, з огляду на бекграунд свій в іншій площині, не політичний ще, а мистецька та телевізійні. Вони геній тактики, багато чого дається. І у них абсолютний провал з стратегією. Стратегічним мисленням, системним мисленням, з глибинним. Але поки що вони можуть роками, насправді, тактичними успіхами доходити до серця українця. І я підтверджую думку, яку висловив на початку програми, на цей момент Зеленському, з точки зору президентської кампанії, нічого не загрожує. Поки з ним будуть змагатися, умовно кажучи, Порошенко з одного боку і Медведчук або Бойко з іншого боку, це вигідні спаринг-партнери. Вони не можуть обіграти Зеленського. Зеленського це влаштовує, і тому для влади бажано зберігати таку ситуацію. Більше того, може навіть потрошечку буцімто в боротьбі з ними, з групою Медведчука, Бойка і з групою Порошенка, але не добиваючи їх повністю, щоб їх тримати на плаву,
щоб готувати них спаринг-партнерів. Це вдалося свого часу Кучмі з Симоненком, і не вдалося свого часу з Порошенко. Він не зумів вивести в другий тур Бойка, як би не хотів. Ще раз кажу, небезпека для Зеленського в центристському плані. Що стосується рейтингів і оці тактичних вдалих кроків. Ну, влітку були тактичні вдалі кроки. Абсолютно для мене вдалий і потрібний для України крок з Кримською платформою. Надзвичайно важливий, за часів Порошенка про Крим майже не згадували. Згадували тільки про Донбас. Цілеспрямовано в геополітиці випускалася проблема. Тому Кримська платформа – це надзвичайно важливий для України така дія. Питання, щоб вона не була одноразовою. Питання, щоб вона після успіху не провисала ситуація. Знов-таки, не тільки тактика, а й стратегія. Другий, як на мене, успіх – це є закон про олігархів. Я розумію небезпеки цього закону в подальшому. Тактично так. Але саме спрямування на боротьбу з олігархатом – це абсолютно правильно. Якщо не діє антимонопольний комітет, який повинен був би діяти, може бути інший механізм – це як розрубати Гордіїв вузол, спробувати. Та? Але знов-таки, тактика і стратегія. Заданий тон – правильно, а далі що? Навіть не підписаний закон, тепер переголосування, а чи будуть задіяти, чи будуть співпраця. А він вже вичерпав свою політтехнологічну вагу. Тому тут є проблема. В тактиці успішні, але тактика ж не може бути вічною. Ну, не можна показувати вічну обгортку. Погана реалізація, повинна бути ще цукерка. Ще раз, не про реалізацію, а про глибинність. Тобто, ну, якщо ти говориш, на якийсь довгограючий якщо сценарій. Якщо ти говориш про боротьбу з олігархами, то потрібно боротися. Не лише говорити. Люди хочуть побачити, ну, якщо не націоналізацію активів, кого ви називаєте олігархатами, то абсолютне виведення їхнього... Медведчука, як мінімум, в тюрмі хочуть бачити, а не генерала Павловського. Ну, це вже немало, скажімо так. Це єдиний поки що успіх, бо за Порошенка Медведчук був наближений до влади, зараз він принаймні вже під домашнім арештом. Але це поки що єдиний успіх. Хотілося б бачити цього і далі. Пане Володимир, в продовження цієї теми, для Медведчука нам і закон про олігархів не треба був, і для там криміналу в нас так само було РНБО. Закон про олігархів, він більше як піар, чи він як дійсно так, інструмент? Він чисто піарівський. Справа в тому, що люди дуже невдоволені соціальною нерівністю. І Зеленський, до речі, всю свою виборчу кампанію грав на соціальній нерівності. Допоки не сталося Panama Papers. Так, але він же ж обіцяв, крім боротьби із багатими, ще й можливість для молоді, для молодого покоління. Які соціальні ліфти він породив? Ніяких. І це означає, що його електорат потихеньку починає розвертатися. Люди не тому, що Порошенко незамінний, а тому, що принаймні у Порошенка не розходяться заяви з діями аж так радикально, як у Зеленського. Для військових особливо образливо те, що, наприклад, генерал Павловський за економічними звинуваченнями перебуває під арештом. А Медведчук за більш тяжкими звинуваченнями в державній зраді і фінансуванні тероризму перебуває під домашнім арештом. Можливо, щоб не робити з нього образ мученика, жертви. Та при чому тут мученик? Просто вони порушують українське законодавство. Нема такої політичної мети, заради якої треба порушувати закони. А от якраз виведення РНБО на першій ролі, воно це відстрочені рішення. І рано чи пізно підуть суди проти держави. України. І державі Україна доведеться платити всім ображеним через закон, через дію РНБО мільйони і мільйони євро. Дуже коротке питання на фінал. До кого переходить електорат Зеленського чи його політичної сили, пане Олесь? Поки що не до кого. Повинні з'являтися нові центристські сили і нові лідери. Поки що в центрі працюють Юлія Тимошенко, і вона більш, до речі, небезпечна як кандидат президента, ніж Порошенка для Зеленського. Ймовірно, Розумков, Кличко, але це ще не все. Очевидно, може бути ще залишається тренд на неполітичних політиків. Як прорвався швидко Зеленський, як міг прорватися і згадав свій час шанс Вакарчук. Притула є в другому ешелоні. Може бути хто завгодно. Може бути брат Кличка, часу не так багато. Я думаю, що це ще тема нашої окремої дискусії. Я вам дуже дякую за присутність в цій студії. Володимир Цибулько, Олесь Доній були гостами нашої програми.
Ну, а правду дізнаєтеся в програмі «По-людськи» з Інною Москвіною, але одразу після випуску новин. Ну, а прямо зараз запрошую Дениса Зепсена долучитися до нашого ефіру. Денисе, вітаю. Розкажи, про що сьогодні будеш інформувати? Вітаю, Романе. У випуску розкажемо, як червоніє Україна, які області незабаром запровадять суворі карантинні обмеження, а ще розкажемо про те, як Американський інститут кіно збирає кошти, аби вшанувати вбиту на знімальному майданчику українську операторку. Як згадують Галину Гатчинс, зірки Голлівуду, дивіться далі у випуску. Дякую за ці деталі, Денис Зепсен. Випуск новин дивіться вже буквально за хвилинку. А я вам дякую за те, що ви впродовж тижня долучалися до ефірів програми «Прозоро про актуальне» і «Прозоро про головне». Наступного тижня ми продовжимо вас інформувати, розповідати більше про все, що відбувається в Україні, в світі, розтлумачувати, що за цим стоїть і як це нас із вами стосується. Тож дочекайтеся вже з наступного тижня. Мої колеги приймуть ініціативу о 13-й, о 17-й. «Прозоро» дивіться в ефірі «UA1».